Мешканець 28-го будинку, що на вулиці Живова, Іван Вергелес, будинковий комітет очолює 20 років. Чоловік вже навіть не береться порахувати, скільки порогів оббив, аби хоч якось покращити благоустрій. Своїми силами боролися з тими заїздом машин, паркуванням. Потім встановили через ДАІ знаки «рух заборонено» і «парковка». Вроді трошки стало тихіше. Ну, 23 роки тому все розвалилося. А найбільше розвалилась дорога. На Живова 28, проїзд до двору і сам двір не ремонтували більше 20 років. Цьогоріч вже почали повністю замінювати покриття. Поки що із міського бюджету на це виділили 135 тисяч гривень. Але цього мало, каже директор товариства «Мрія», яке обслуговує будинок, Олександр Котик. Тому надалі планують залучати і підприємців. На даний момент коштів вистачає порядка десь на 700 метрів, навіть 800, але тут забирає дуже багато коштів підготовчі роботи. Це потрібно відвід зробити води, тому що на подвір'ї збирається чуть не по коліно води. Практично усі дворові проїзди та двори потребують ремонту, каже влада міста. Але насамперед роблять ті, які у найгіршому стані і звідки було найбільше скарг від мешканців. Виходимо з того, що ми можемо робити ремонт в межах закладених коштів. Для того, щоб зекономити кошти, зробити більше кількість дворів, було прийнято рішення придбати за гроші міського бюджету асфальт, надати його ЖЕКам, а силами ЖЕКів і за їхній рахунок зробити власні ремонтні роботи. А от у дворах будинків 13 та 17, що на вулиці Чалдаєва, ремонт дворових проїздів вже зроблений. У 2008 році мешканці цих будинків створили ОСББ. Відтоді і ведуть окрему фінансову діяльність. На капітальний ремонт асфальтобетонного покриття в дворах обох будинків було витрачено 70 тисяч гривень, розповідає голова ОСББ Сергій Лупак. 50 тисяч гривень виділили із міського бюджету, 10 тисяч отримали від депутата з їх округу і ще 10 зібрали з мешканців будинків. Всього було зроблено 480 квадратних метрів дороги. Є ще біля 13-го, є десь приблизно 10 метрів квадратних, але це після того, коли Мішлях Рембут подивиться, які вони виконали роботи, скільки пішло коштів. Якщо лишаться кошти, значить будуть доробляти, якщо не лишаться, ну так вже лишиться. Запланований ремонт дворів та дворових проїздів планують завершити до кінця серпня.